Дорогі школярі, дозвольте вибачитися перед вами за спікера Верховної Ради України, за парламент, що ви 25 хвилин чекали на ваш виступ. І я хочу також перед урядом вибачитися, які прийшли на годину запитань до уряду, чекали так само слуг 25 хвилин. І хочу нагадати, що слуги прийняли закон, яким рівно о 10 ранку має розпочатися реєстрація шляхом натискання зеленої кнопочки. Всі старі, як вони нас називають, депутати, прийшли вчасно. Рівно о 10 ранку тут були діти, уряд, «Європейська солідарність», «Голос», «Батьківщина», позафракційні, «За майбутнє» і «Опозиційна платформа за життя». 25 хвилин ми чекали слуг всі з вами для того, щоб розпочалася робота парламенту. Ми просимо сьогодні вирахувати гроші за зарплату всіх слуг і перерахувати її на ЮНІСЕФ, на дитячі потреби. Дякую. Дякую, Ірина Володимирівна. Я думаю, що да, треба починати ходити на роботу вчасно.